Майже щодня дев'ятикласниця Оля ходить до Борщівської публічно-шкільної бібліотеки, що у Костопільському районі. Рік тому цей заклад отримав від програми «Бібліоміст» два комплекти комп'ютерної техніки. Іноді заходжу в соціальну мережу, шукаю реферати, просто цікавлюся різними новинами, які знаходяться в інтернеті. Незабаром ще 12 книгозбірень Рівненщини отримують комп'ютерне обладнання у рамках проєкту «Бібліоміст». Такими є підсумки п'ятого раунду конкурсу. Умовою отримання техніки від програми було співфінансування. Найкраще з цим завданням впоралися бібліотечні заклади Березнівського, Володимирецького та Дубровицького районів. З різних джерел вони залучили понад 86,5 тисяч гривень. Я сьогодні тут, тому що в останньому раунді Рівненська область змогла знайти та організувати найбільшу підтримку і співфінансування для проєктів, які реалізує «Бібліоміст». Рівненщина є найуспішнішою в цьому плані. Бібліотекарі області давно цікавляться проектами комп'ютеризації від бібліомосту. 102 заклади краю стали переможцями конкурсів від цієї програми. Це другий показник в Україні. Для багатьох книгозбірень отримання техніки та підключення до інтернету дозволило пристосуватися до сучасних умов. Значно збільшилася кількість читачів, значно збільшилася кількість відвідувань до бібліотеки, і наші читачі мають повне інформаційне забезпечення. Представників бібліомосту тішить, що завдяки їхній підтримці жителі української глибинки можуть, наприклад, купити товари в інтернеті або розшукати родичів. Обласне керівництво, у свою чергу, каже, що потрібно прагнути більшого. З одного боку, треба забезпечити комп'ютерну техніку, забезпечити мережею, навчити, як користуватися, а друге – надихнути всю цю систему життям. Створити такі формати, створити такі проекти, які б, ну, скажімо, створювали сенс для існування цієї мережі. Просто комп'ютерна техніка, в яку можна зайти в інтернет, щось собі подивитися, сьогодні це вже далеко не новина і треба рухатися далі. На Рівненщині переможці конкурсів від бібліомосту є в усіх районах, окрім Гощанського. Адже однією із умов є наявність проводового інтернету. Руслан Савуляк, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».